Слава Ісусу Христу! Хочу передати вітання з італійських церков. Мали можливість бути за кордоном, послужити. І бачили наших братів, наших сестер, які передавали щирий привіт. Привіт від Василя Мигаса, від брата Ярослава Наконечного, можливо, хто знає. Вони приїжджали. І бачимо, що Бог... Він є чудний, знаєте, не дивлячись, скільки кілометрів, але кров Ісуса Христа нас з'єднує. Сьогодні ми мали перший раз, коли таку можливість, коли ми згадували смерть Ісуса, Його воскресіння, цю видуму заповідь. Я тільки що був внизу, теж був учасником, знаєте, бо зранку не вийшло, але це така привілегія згадувати те, що колись зробив Ісус Христос, і ми маємо, знаєте, таку можливість бути як носіями. Каже, згадувати це на спон про Ісуса. І моя проповідь, моя така промова, вона буде більш такого привітального характеру, тому що ми зараз святкуємо Новий рік, ми святкували Різдво, і це такі свята, знаєте, які по-особливому, ми якось до них готуємося, це свята, які от ми по-особливому до них йдемо, ми так... що це вже кінець, це завершення, ми так перевіряємо, дивимося свої підсумки, знаєте, щось ми зробили, щось не зробили. І я знаю, що на початку цього року багато хто ставить якісь нові цілі, ставить якісь нові бажання, щоб досягнути. І сьогодні я хотів би трошки про це поговорити. Я зачитаю одне місце, на основі якого ми будемо роздумувати. Це буде Євангелія від Матвія, 7 розділ. І з 21-го вірша. Не кожний, хто каже мені, Господи, Господи, увійде до Царства Небесного, але той, хто виконує волю мого Отця, який на небесах. Багато хто скаже мені того дня, Господи, Господи, чи не Твоїм ім'ям ми пророкували, чи не Твоїм ім'ям бісів ми виганяли, чи не Твоїм ім'ям численні чудеса творили. Тоді скажу їм, я ніколи не знав вас, відійдіть від мене ви, які чините беззаконня. Місце, яке я прочитав, воно складається для мене, як я бачу, воно складається з двох таких частин. Де Ісус говорить, є момент слів, є момент, коли ви кажете, є момент дії. Він каже, що в кінці, в судний день, буде така річ, як якесь виправдання, якась промова наша перед Небесним Батьком. Каже, ви будете того дня щось говорити. Того дня щось ми будемо промовляти. І він каже, багато хто з вас хочуть зайняти таку позицію, коли ми будемо казати, Господи, я же ж робив те, друге, хіба ти не бачив? Може, ти десь щось упустив? Ну, я же ж чудеса робив, я був за столом, де ти навчав, я слухав твої вчення, демонів виганяли. І буде такий тип людей. І другий момент, який Ісус каже, будуть люди, які просто виконували мою волю. Люди, які чинили те, що я їм сказав. І знаєте, я так сьогодні проснувся і дивився, от в соціальних мережах люди так активно один одного вітають. З Новим роком, щоб цей рік щось приніс хороше, щоб в цьому році все збулося. І... воно все так гарно звучить, все так гарно припіднесено, але знаєте, що я зрозумів? Що цей рік геть нічого не принесе. Можливо, я когось розчарую, але цей рік сам по собі взагалі оце привітання, це побажання, воно нічого в собі не має. Тому що, що ти візьмеш, над чим ти попрацюєш, що ти зробиш, так і буде в тому житті. Знаєте, я говорив з одним братом, і він каже... як рік зустрінеш, так його й проведеш. Так він і пройде. Ми подивилися, я кажу, як ти зустрічав? Ну, зустрічав так. А як закінчив? Ну, не так. Якось воно і не працює. І знаєте, суть в тому, ми можемо багато говорити, ми можемо багато думати, ми можемо собі щось планувати, але якщо ми над цим не працюємо, якщо ми не прикладаємо зусиль, нічого в наше життя не прийде, не принесеться. Я пам'ятаю себе малого, коли я ходив в школу, і в мене були проблеми з математикою. Я
Я був більше по філологічних науках. Це не просто, я так сказав, бо я математику не вчив. Я дійсно любив українську мову, але мені ніяк не давалася математика. І я знав, що за це можна молитися. Я постійно молився і молився 9 років, коли не дізнався, що треба було вчитися. Я думав, кожен раз, знаєте, є така молитва, от після закінчення навчального року і на початку навчального року благословляють і моляться за дітей. І я завжди так приходив на цю молитву, і саме моя основна проблема, саме моє основне бажання – це, Господи, дай мені зрозуміти ту математику, дай мені якось, щоб я вчився. І от я так завжди казав щиро Богові, і я вірив, що я прийду в школу, і я буду знати математику. І я в це вірив, щиро. І кожен раз, коли я приходив в школу, я розчаровувався. І не далась мені математика, але мені дався один практичний урок. Я зрозумів, молитися мало. Якщо ти просто молишся і ти не прикладаєш туди зусиль, це дуже мало. Знаєте, про що говорить місце в Божому Слові? Віра без діл мертва. Я раніше розумів це так. Якщо ти віруючий, але ти не робиш добрих діл, то це тобі не на користь. Це взагалі нічого. Цьому є місце, це правда. Але якщо ти віриш в якусь річ, в даному випадку, якщо я вірив, що я буду вчитися, що я вірив в те, що Бог може мене благословити в математиці, але для цього я не прикладав ніяких зусиль, для цього я нічого не робив, моя віра мертва. Тому що я не вірив, що Бог це може благословити. Я не вірив, тобто не було підтвердження моєї віри. Знаєте, другий момент, коли ти віриш в якусь річ, що Бог благословить її для тебе, що Бог зробить це для тебе, ти не просто віриш, а ти вже йдеш і дієш в цьому плані. Ти вже починаєш робити якісь кроки. Ти віриш, і твоя віра підтверджується тим, що ти зробив один крок. Ти зробив другий крок. Ось що означає віра без діл. Віра без діл мертва. Коли ти в щось віриш, але ти не прикладаєш туди зусилля, ти просто не віриш. Ти надієшся. Ти сподіваєшся. Але віра, вона робить кроки. Навіть коли не бачить, що буде потім. Навіть коли не розумієш, що буде. Вертаючись до того місця, яке я прочитав, яке вже наголошував, є момент, коли люди оправдовуються, коли люди говорять щось. І я думав, я вже колись трошки ділився цим, але я думав, Господи, а що ж я скажу, от коли я прийду до Тебе, що я скажу, от які мої будуть слова, як я буду виправдовуватися? Я так собі думав. І знаєте, от інколи, коли ми не досліджуємо Слово Боже, от коли ми в нього не вникаємо, у нас виходить дуже багато конфліктів і недорозумінь. Насправді, нам не потрібно буде оправдовуватися. Насправді, нам не потрібно буде говорити, Господи, я щось робив Твоє ім'я, Господи, я щось там служив, десь прикладав якісь зусилля, там бісів виганяв, чудеса були. Взагалі, коли Христос буде питати тебе, що ти зробив моє ім'я, це вже означає, що ти не в правильному положенні. Це вже означає, що ти не знав Його волю. Знаєте, ці запитання будуть лунати до людей, які не знали волю Господа. Ми, люди, які говоримо, що ми є раби, що ми є праведні раби. Ісус каже, що Він тоді звернеться того дня до них, війди в радість Пана свого. Тому що Йому не потрібно буде щось чути від тебе, якесь оправдання. Йому не потрібно буде, щоб ти якось виправдався перед ним. Господи, я в Твоє ім'я робив це і це, я служив, ось я заслужив. Ні. Він скаже, я знаю. Я знаю, що ти знав волю мою. Я знаю, що ти служив ім'я моє. Війди в радість Пана мого. А тоді, коли Господь буде задавати це запитання до людей, які не знали Його волю, Він не то, що хоче почути відповідь для себе, а Він хоче, щоб ця людина дала сама собі відповідь. Знаєте, можна служити в ім'я Господнє, можна все життя ходити і говорити, Господи, я в Твоє ім'я це робив, Господи, ми в Твоє ім'я жертвували, служили, я, і в кінечному ітозі ти так і не знав волі Господа Бога, ти так і не знав волі Небесного Батька на своє життя. Знаєте, недавно я себе зловив на одній думці, служачи в церкві є дуже багато моментів, де ти можеш бути задіяний. Є дуже багато речей, де ти можеш служити. І я пам'ятаю одного разу, от я вам як таку сповідь скажу, признаюсь, одного разу, коли ми їздили в одну поїздку, знаєте, мене запросили, і
В момент, коли от ми говорили, планували, що чи я погоджувався їхати чи ні, в мене якісь були такі сумніви. Ну, не хотів я їхати. Але якось так вмовили, і ну, я вмовився, поїхав. І знаєте, в той день, ну, під час цієї поїздки, сталося дуже багато накладок в плані мого служіння. Три серйозних накладки, де я мав бути, де я мав служити. Я є керівником домашньої групи, і я залишив домашню групу. Получається, її не було. Там був ще один проєкт, де мала бути задіяна молодь. Знаєте, я дивлюся, я поїхав, я зробив те, що я хотів. Але в мене таке виникло питання, а чи хотів цього Господь? Чи хотів Господь, щоб я послужив саме там і саме таким чином? Чи ось моє основне служіння як керівника домашньої групи – бути в групі, бути вдома на місці і дивитися, щоб воно все добре пройшло і служити там? І я зрозумів, знаєте, ми можемо інколи розпилятися, ми можемо інколи бути на видному місці, люди просто дивляться на тебе, кажуть, та він в скількох служіннях, та він служить. Але ти не робиш самого основного. Можливо, це щось маленьке, але тобі сказав це робити Бог. Це твоє одне, за яке ти потім скажеш, Господи, я не їздив цю поїздку, я не робив це, я не був там. Але я знав, що ти хотів, щоб я служив в цьому, щоб я був вірний в цьому. Нам навіть не прийдеться цього говорити, тому що Бог бачить наше серце. Тому що Бог і так бачить наше серце. І знаєте, я що зрозумів в цьому році? Важливо бути там, де є воля Божа. Там, де Він хоче бачити тебе. І тоді не прийдеться говорити. Тоді не прийдеться шукати якісь оправдань. Тоді просто ти дасиш звіт, Господи. Ти дав мені цю роботу, я служив, сталося так і так. Знаєте, побажання просто для нас в цьому році – не чекати чогось особливого. Не чекати чогось, знаєте, що цей рік нам щось принесе. Я розумію, що ми себе якось, можливо, підбадьоримо цим, якось тішимо, що все буде добре, все буде краще, ніж минулого року. Але найважливіше, що нам треба розуміти, нам треба працювати. Нам треба працювати над тим, щоб було все добре. Наша праця – це молитва. Це дослідження Слова Божого. Мені сподобалось одні слова, які сказав один брат. Каже, читати Біблію – це мало. Це взагалі нічого не дає, просто читати Біблію. Біблію потрібно досліджувати. Це не є якась книжка, яку ти прочитав, і просто в тебе там в голові щось, якась історія залишилась. Коли ти не досліджуєш Біблію, вона не залишає ніякого сліда в тобі. Коли ти не досліджуєш Біблію, немає ніякого сліда просто, щоб... Ти зрозумів, от я читав Біблію, я це можу слово взяти для себе. Я бажаю нам всім, щоб ми розуміли. Нам потрібно прикладати зусилля для того, щоб ми ставали кращими. Я хочу всім нам побажати, благословити нас таким побажанням, щоб в цьому році ми ставали кращими. Знаєте, хтось каже, я бажаю тобі залишатися таким, як ти є. Я бажаю нам не залишатися такими, як ми є. Я бажаю нам преображатися в образ Христа. Більше і більше. Ставати кращими і кращими. Сповнятися Божою благодаттю. Ходити в Дусі Божому. Постійно, щоб ми більше і більше пізнавали Ісуса. Щоб Його образ просто, знаєте, ми були як це дзеркало. Відображали Його. І щоб ми розуміли, коли прийде момент, щоб ми не оправдовувалися, але ми розуміли, Господи, я не говорив тільки словами, але я діяв згідно Твого слова. Я знав Твою волю. Бажаю нам на протязі цього року, цих днів, які будуть 356, що цей не закінчився, чи 5, цей високосний, буде багато днів, щоб дізнатися волю Господа на наше життя. В нас кожного є якась певна річ, для якої Він нас призначив. Хай нас всіх для цього благословить Господь. Амінь.